Недержавні таємниці пообіцяв розкрити Віктор Ющенко у автобіографічній новинці. На презентацію говорив багато, але людей, звісно ж, цікавили зовсім інші питання. Чи якась частина території України ще відійде до Росії чи ні? В будь-який час буття Російської імперії завжди на першому місці стояло українське питання. Не можна зробити неоімперію сьогодні без України. Попытаюсь узнать что-то для себя новое, то, что не показывают по телевизору, то, что не прочтешь в газетах, а может даже прочитаю что-то между строк. Я вважаю, что это абсолютно нормальная практика и дуже добре, что это начинает формуватися в Украине. У нас не так много, в принципе, есть президентов ще, які могли бы делиться своим досвідом. Тим паче, будемо казати, мінус один зараз, так? В принципі, це нормальна практика і дуже добре, що це з'являється. Що люди пишуть книжки, діляться досвідом, розповідають, як це було. Це наука для багатьох поколінь. Мемуари та книги президентів – не нове явище навіть для України. Колишній президент Віктор Янукович видав близько 20 книг і відмив на цьому 16 мільйонів. Видавали свою творчість і інші президенти – Віктор Ющенко, Леонід Кучма і Леонід Кравчук. Президенти пишуть багато. А чи їх читають? В київській книгарні ми знаходимо лише книгу Леоніда Кравчука. Натомість маємо книгу Джорджа Буша, Тоні Блера і книгу про Вацлава Гавела. Книжок про президентів в основному не питають. Популярна доволі книга Кучми «Україна не Росія», але вона вийшла достатньо давно, її, я так думаю, що вже ніде немає. В нашій книгарні її не було, хоча її питають. Їх купляють час від часу, але сказати, що це якийсь хіт продажів, не можна. Біографічна література, в принципі, не дуже користується попитом. Хто буде автором наступних президентських мемуарів, дізнаємося після виборів. Міла Мороз, Марія Думанська. Спеціально для епізодів.